А тепер до інших таємних похорон. У Пітері на Серафімовському цвинтарі триває траурна процесія поховання високого чину ПВК «Вагнер», що не пережив падіння літака. Позаяк в момент пригоди перебував на борту бізнес-джета. І от питання, чи є всередині масивної домовини сам ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин? Зараз невідомо, оскільки ховають небіжчика в закритій труні. Прохід особам з відеокамерами на цвинтар заборонений. Командира вагнерів Уткіна поховають в останній день літа у підмосковних Митіщах. Відтак, за логікою, цей має бути Пригожиним або той, кого вважають Пригожиним.